На місцевих ринках Закарпаття людно. Одні краяни метушаться в пошуках найкращого символу пам'яті для вшанування померлих рідних напередодні 1 листопада, а інші продавці чим дуже намагаються продати свій товар – квіти, живі та штучні. Асортимент штучних вінків на ринку в Ужгороді широкий. Тут і малі, і середні, і великі, на будь-який смак і гаманець. Ціни ж починаються від 20 гривень. Він ж є по 100 гривень, є по 150 гривень, є по 200. У нас віночки від 20 гривень. Від 20 і до 200. Віночки гарні, робимо ми виробники. Ми самі робимо від початку до кінця. Він коштує 80 гривень. Священники забороняють, але діло в тому, що нехай би робили ту переробочку десь і тому подібне. Бо є люди, які приходять на могилу раз на рік, бо далеко живуть, і кладуть, і приходять, і таке. А покласти живу я розумію, я теж, але діло в тому, що живу треба поливати, мороз і все, і вже нема, могилка бурянам заростає. Водночас, якщо раніше ринки напередодні 1 листопада були вщент заповнені торговцями зі стележами штучних квітів, то сьогодні впевнено з ними конкурують продавці живих. Наразі за лояльну ціну можна купити горщик хризантем в ґрунті і потім їх висадити на могилу. Ціни коливаються в межах 40-70 гривень за пучок або ж 15-20 гривень за одну зрізану квітку. Затрати у нас дуже великі, але дуже дешево ця квітка торгує. Люди не мають практично грошей. За що купляти? Ми виходимо з положення. Орієнтовно 50-40 гривень, 70 максимум. Ґрунтів, горшкові, садяться, вирощуються. Так що квітка красива, ухожена, доглянута. Ну а ціни на лампадки коливаються від 3 гривень за одиницю, найпростіші, і до 200. Щодо ужгородців, то за словами і покупців, і продавців, люди ще не визначилися, що краще – живі чи штучні квіти. Дехто категорично проти вінків, інші ж ще не відійшли від батьківських традицій. Ми ще беремо й живі квіти. Ну і ще й така традиція, що на хрест вінок кладемо. Ну та й що, а що тепер робити? Так є, та й квіти беремо живі, посадимо і такі, а вінок все одно ще беремо. По-старому, як було, так і є. Як батьки наші покойні робили, так і ми робимо. Живим квіткам. Живим квіткам, а чому? Тільки. То, що вони, як кажуть, вічні. А ці тільки одноразові. Вони поклав і через пару тижнів вже можуть їх викидувати. Ну, але, як кажуть, я цьому, жінка тому, так що... Мусу і туди, і туди. Живі квіти, а такі пластмасові, то палять, і хто, і що, щось. Ну, ліпше купити живі. До слова, церква вже давно твердить, 1 листопада – день всіх святих, а не покійних, а тому на могили потрібно покладати або ж висаджувати живі квіти, що символізують вічність, а не штучні, а відтак мертві. І ми цю думку однозначно підтримуємо. І закликаємо закарпатців віддати шану рідним у цей день своєю присутністю, живою молитвою та рослиною.